Сьогодні у Мукачеві відбулася 18-та сесія міської ради. На порядок денний депутати винесли 46 питань, два з яких впродовж сесії зняли з голосування. Обговорили питання соціальні та культурні. Зокрема, затвердили положення про щорічну літературну премію імені Юрія Мейгеша. Винагороду збільшили з 10 тисяч гривень на 15. Щорічно присуджуватиметься 6 премій, номінація «Естетичне виховання підростаючого покоління», 4 премії та реалізація творчого потенціалу 2. Вручення премії проводитиметься на урочистості, присвячено до Дня працівників освіти, до урочистості, присвячено всеукраїнському дню працівників культури та майстрів народного мистецтва. Також прийняли цільову програму «Власний дім». Вона спрямована на підтримку громадян у забезпеченні житлом та покращення умов їхнього житла через надання дострокових пільгових кредитів тим людям, що найбільше цього потребують. Даним проєктом рішення пропонується затвердити програму «Власний дім», яка передбачає надання послуг мешканцям Мукачівської територіальної громади. Ця програма існувала вже в області до цього. Ті населені пункти, які приєднали до Мукачівської територіальної громади, вже брали участь. Порядка 30 осіб вже використали таку можливість на загальну суму 2,5 мільйона гривень. Проєкт планують реалізувати протягом 2021-2025 років. На програму «Власний дім» планують спрямувати 2,2 мільйони гривень. Ці кошти, які вони повертаються в Мукачівську територіальну громаду. На даний час близько 300 тисяч вже є на поверненні, тому нам необхідно для використання цих коштів далі треба прийняти таку програму. Земельні питання вирішили прийняти пакетом. За них депутати одноголосно проголосували «за». «За» 35, «Проти» 38. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Також внесли зміни до програми економічного та соціального розвитку Мукачівської громади. Пропонується розподілити кошти суми 12,7 мільйонів гривень, які спрямували 1 мільйон гривень на програму додаткового соціального медичного захисту жителів Мукачівської міської територіальної громади, 1 мільйон 200 тисяч гривень на реалізацію програми забезпечення прав окремих пільгових категорій громадян. Всі питання, що були винесені на засідання, депутати підтримали.